Наталія Бутирська, експертка з Східної Азії. Пані Наталю, доброго ранку, вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Пані Наталі, днями стало відомо, що лідер Китаю Сі Цзіньпін відвідає Францію, Сербію та Угорщину. Відбудеться це вже наступного тижня, і хотілося б поговорити про причини такого турне, якщо я не помиляюся, вперше за 5 років, ось таке європейське турне, не всією звичайною Європою, вирушає Сі Цзіньпін. Головна мета такого візиту? Ну, насправді, вперше за 5 років, і це важливо, що для Китаю, що цей візит відбувається, тому що для Китаю відносини з європейськими країнами є надзвичайно важливими. Що ж стосується до такої паузи, то вона була пов'язана із ковідом, і з іншими речами. І, відповідно, зараз Сі Цзіньпіню важливо поновити відносини із європейськими країнами. І тут не випадково було вибрано саме ці країни. Тому що кожна з них може створити позитивний такий настрій стосовно Китаю. Що стосується, допустимо, Угорщини, то Угорщина – це країна, яка постійно підтримує Китай. Більше того, тоді, коли європейські країни або європейські інституції хочуть ввести, допустимо, санкції, були пов'язані ці санкції з правами людини, чи хочуть якісь заходи прийняти стосовно Китаю, то Угорщина завжди блокує. Тобто ми можемо порівняти поведінку Угорщини і стосовно Китаю, з поведінкою стосовно Росії. Це дуже гарний такий партнер, і в особі Орбана, зокрема, який готовий збалансовувати ці відносини і певною мірою вносити таку нерівність, клин у в єдність європейських країн стосовно їхньої політики, яку вони вибудовують стосовно Китаю. Зараз Орбан, власне кажучи, завжди любив збалансовувати і, можна сказати, тиснути певним чином на європейські інституції у своїх відносинах з таких трикутнику з Росією, з Китаєм. Він зараз використовує цю тактику. Угорщина єдина із країн Європейського Союзу залишається відданою поясу і шляху. І вона і надалі планує залучати китайські інвестиції і будувати автомагістраль, яка досі ще не збудована, Белград-Будапешт. Також анонсовано чимало різних інвестицій, зокрема в автомобільну галузь і, зокрема, в галузь електромобілів. І це певною мірою знову таки розходиться із політикою Європейського Союзу, який прагне повпливати на заповнення європейських ринків машинами з Китаю, які демпінгують ціни на китайському ринку. Ну, окрім того, Угорщина ще й буде головувати наступного півроку в Європейському Союзі. Ну, це також для Китаю важливо, щоб просувати позитивні ідеї, позитивне ставлення щодо нього. Що стосується Франції, то Франція теж має певну історію позитивних відносин з Китаєм. І от зараз під візит Сі Цзіньпіня, який приурочений 60-річчю встановлення дипломатичних відносин між двома країнами, дуже помітно популяризується, знаходиться такий привід, згадується Шарль де Голь, який першим з європейських країн пішов на позитивне надруження спрямування цих відносин. І акцент на тій політиці Шарль де Голля, він робиться не випадково, тому що ми згадаємо, що Шарль де Голль пропонував європейську автономію і завжди вів себе всупереч якимось європейським таким політичним ідеям. І Китаю наразі дуже б хотілося, щоб Франція, сильна, міцна і важлива держава в Європейському Союзі, яка великою мірою впливає на прийняття рішень, знову ж таки підхопила політику Шарль де Голля. І навіть не приховують китайські джерела офіційні, що хотілося б, щоб Франція натиснула на Європейський Союз, щоб він вибрав більш дружню, прагматичну поведінку стосовно Китаю. Угу. І от все, ну, а щодо Сербії, то Сербія – це чи не єдина країна, яка не належить ні до Європейського Союзу, ні до НАТО, але вона знаходиться в серці Балкан.
І знову ж таки веде свою політику і про російського характеру, і про китайського характеру. Ну, певний троянський кінь такий на Балканах і взагалі в Європі. І все, от ці країни, вони підібрані так, щоб позитивне реноме від візиту було, і щоб позитивний наслідок з точки зору Китаю також можна було отримати. Тому так. Що все це робиться для чого? Ну, насправді ми бачимо, як відносини між Китаєм та Сполученими Штатами, незважаючи на певне потепління, вони мають чимало проблем. І це стосується і торгівлі, і це стосується приходу в майбутньому, можливого Трампа. В Китаї вже готуються, що політика Трампа може бути другою торгівельною війною. І їм важливо зараз налагодити відносини з Європейським Союзом, який поступово переходить до тієї політики американської, і, зокрема, що стосується торгівлі з Китаєм, стосовно перегляду ризиків, стосовно технологічного від'єднання. Тобто усе це дуже серйозно проглядається, і Китаю дуже не хотілося, аби Європейський Союз, він слідував американській політиці. І певним чином це бажання вбити клин між американцями та європейцями на тлі там певних геополітичних можливих змін, на тлі загальної такої ситуації. І ну, це з точки зору Китаю може бути, якщо з кожною країною Європейського Союзу, особливо такою лояльною, або, можливо, країною, яка налаштована на позитивні відносини з Китаєм, діяти на двосторонніх відносинах і таким чином впливати на загальну політику Європейського Союзу і таким чином впливати на те, щоб Європа остаточно не підхопила політику Сполучених Штатів Америки. Це дуже цікаво, пані Наталя. Ну, схоже, що буде протягувати, спробувати протягувати ковдру на себе. Але що нас найбільше може цікавити в цьому турне китайського лідера, так це чи буде він, бодай, з якимось із лідерів, чи то Сербії, чи то Угорщини, чи то Франції, підіймати тему україно-російської війни. І в якому контексті? Чи буде знову ж таки робити вигляд про те, що це зовсім його не обходить? Ну, що стосується Угорщини, допустимо, то ми знаємо, що за політика Угорщини. І свого часу Орбан навіть говорив про те, що план Китаю, ця мирна ініціатива так звана, вона є дуже позитивною, її потрібно було б інтегрувати. Тобто ми на Угорщину, на жаль, не покладаємося. А щодо Франції, то перші заяви такі поки що політичні в Китаї. Китай хотів би обговорити з Францією можливості мирного врегулювання, в якій Франція якраз би була тією країною, яка буде допомагати просувати можливості цього примирення. І тут нам важливо ось що. Ми бачили чимало ініціатив зараз з боку Макрона, які були озвучені в голос щодо міцнішої підтримки України, навіть щодо введення військ. І це так певною мірою сигналізувало про певну зміну ракурса, можливо, більш на жорсткий з боку Франції. І в даному випадку важливо, щоб Макрон все-таки при розмові, і вона буде стосовно України, стосовно безпеки Європи загалом в цьому контексті, дотримався загальної позиції, яка превалює, це позиція і Європейського Союзу, це позиція наших американських партнерів, і проявив більшу принциповість стосовно Китаю, зокрема, в нещодавно озвученій такій серйозній допомозі військово-промисловому комплексу Росії і серйозній підтримці з боку Китаю Росії. Тобто важливо, щоб ця принциповість вона була озвучена, а не навпаки, якісь китайські ідеї інтегрувалися. Тобто ми з вами побачимо, хто буде міцніший у переконанні стосовно того, як закінчити війну Росії проти України, як вплинути на Росію. Подивимося, чи вистачить Макрону якихось важелів, чи, можливо, його дипломатичних можливостей, щоб на Китай натиснути. Ну, тому що в минулому році, приблизно в цей час, відбувався, як ми пам'ятаємо, візит Макрона до Китаю, де він також був прийнятий з особливими почестями, і Китай ілюстрував своє бажання мати гарні відносини з Францією. Так от, за цей рік, на жаль, нічого не змінилося в поведінці Китаю. Це перше. Друге, Китай став ще ближчим до Росії і ще активніше їй допомагати.
Ну, вочевидь, і Макрон, і Франція теж буде намагатися вирішити певні економічні моменти, тому що китайський ринок для французької продукції різного штибу теж може бути цікавим. І можна пригадати, до речі, ось коли Макрон гостював тоді в Китаї, так, то Сі Цзіньпін повів в досить знакове для себе місце. Вочевидь, і програма для китайського лідера теж буде особливою, яку готують у Франції. Але я б хотів би згадати про візит держсекретаря пана Ентоні Блінкена до Китаю. І він тоді попереджав китайських співрозмовників про наслідки співпраці економічної і військової з Російською Федерацією і про підтримку. Ми розуміємо, що Китай напряму там танки, артилерію не постачає, але внесок Китаю в російську агресію він є. Ці наслідки, вони можуть бути якими? І, можливо, вони вже є, адже ми бачимо, що конкретної зброї і озброєння від початку війни Китай не надавав. Так, промальовані лінії не надавати безпосередню допомогу Китай витримав. Але ми бачимо, що тим часом дуже багато китайських компаній, там надзвичайно великі цифри, допомагають військово-промисловому комплексу Росії за допомогою товарів подвійного призначення. І це дуже серйозна проблема виявилась, тому що Росія налагодила своє виробництво всіх засобів, які думалося, що вона не зможе без західних запчастин і так далі. І очевидно, що зараз постало інше питання, як зупинити потік товарів подвійного призначення. І я, наприклад, вже вчора бачила, що Сполучені Штати оголосили про санкції проти 200 компаній, і якраз ці санкції спрямовані на компанії, які допомагають Росії обходити накладені вже санкції. Тобто це вже мова про вторинні санкції. Важливо, щоб от ці речі були дуже витримані, щоб знайшлися форми контролю, форми тиску на ті компанії, на ті країни, які допомагають. І в цьому контексті Китай є важливою ланкою. І те, що Блінкен провів такі серйозні лінії наразі стосовно цієї допомоги, це перше попередження. Наступне, Сполучені Штати Америки обіцяють санкції проти китайських компаній, це вже буде більше тиску. І в даному випадку ми з вами вже почали говорити про європейські країни. Важливо, щоб європейські країни також долучилися до цього і вокального тиску, тобто озвучували при візитах, при зустрічах із китайськими партнерами, Сі Цзіньпінем, зокрема, про те, що не може бути прагматичних відносин з Китаєм, допоки Китай буде допомагати Росії нарощувати військово-промисловий комплекс, який, до речі, може згодом обернутися проти європейських країн, якби там не було, в разі, якщо Росії вдасться протиснути якісь свої тут амбіції на території України. Це загальна проблема загалом. І тому от взагалі-то потрібно, щоб комплексний підхід він спрацював. І вторинні санкції, і загальна така мобілізація, скажімо, дипломатичних зусиль американців та європейців.